Доброго вечора, мене звуть Мосіна Наталя Олександрівна та моя донька 12 років Ганна. Ми виїхали 8 квітня з Бахмуту, де почались бойові дії. Було дуже страшно від цих взривів та прильотів, коли вилітали у людей стекла з вікон. І я вирішила вивезти дитину з цього рідного міста. Зараз там зовсім від міста нічого не залишилося, все пошкоджене. І повертатися, я так розумію, буде нікуди. Зараз ми проживаємо в Черкасах, винаймаємо квартиру. Дитина учиться онлайн. І дуже важко жити в чужому городі, місті та платити за житло. Не вистачає дуже коштів на це. Ще коли розумієш, що все залишилось вдома, ну там якісь побутові речі, битові речі. Електричні, там мікроволновка, ну, таке саме елементарна духовка газова. Зараз тут у цій квартирі такого, ну, нічого немає. Ми дуже просимо вас допомогти нам фінансово, щоб жити і платити за цю квартиру, за комунальні послуги і хоч якось жити нормальним життям.